Ви знаєте, на війні не зовсім, коли це війна, це величезна трагедія, жарти недоречні, але все одно, не жартуючи, можна з'їхати з глузду, просто, напевно, вони хочуть пошвидше утилізуватися, тому вибирають для себе такі окремі райони, знаєте, як просто битися головою об стінку, для того, щоб просто битися головою об стінку. В даному випадку вони несуть величезні втрати в живій силі, в піхоті, вони туди, тим паче, там в основному зосереджені ПВК «Вагнер», тобто вони кидають цих заключених, найманців, які з однієї сторони мотивовані заробляти кошти, а з іншої сторони вони не мотивовані помирати. Тобто не хочуть помирати, і коли там вже йде загроза, що вони вже розуміють, що їм треба помирати, то вони краще будуть здаватися в полон. Це що стосується того, власне, тих, хто там зараз знаходиться. Тобто цих от найманців, хто воює з сторони москалів. Скажи, казати, да, що там, ну, чому вони так звернули увагу на Бахмут і хочуть туди йти, ну, напевно, це черговий новий, ну, там, точка, яку поставив бункерний дід для того, щоб завоювати, щоб захопити до якоїсь там дати чергової, яка теж не виходить до, там, до дня народу, там, до дня там такого-то, такого-то. Теж у них нічого не виходить, вони не зайшли в місто, там, ну, фактично не відбувається якихось, ну, величезних проблем. Ще одне питання, да, ще одне питання важливе. Наскільки взагалі мають успіх росіяни? Наскільки вони просуваються? Ви можете просто порівняти успіх української армії на Херсонщині або на Харківщині, на Луганщині. І з іншої сторони, успіхи російської армії, коли кожен метр їм дається з величезними втратами в живій силі, боєприпасах і техніці. Це, от, власне, про що можемо говорити. Найгірша в цій ситуації, що заручником є дуже гарне, патріотичне, українське і доволі таки давнє, з великою історією, давнє місто Бахмут. От це є найгірше. Дивіться, ми можемо, ви якраз згадали про це, ми можемо якось характеризувати, бо ми знаємо, що в Росії вагнерівці вважаються такими суперелітними вояками, які дуже класно воюють, які там нищать українців, які такі герої і розумні, і красиві, і оснащені різними там і військовими там засобами. І більш того, їхній шеф критикує, звичайно, нормальну російську регулярну армію, що вона погано воюють. Подивіться на мене, як мої гарно воюють, а ваші погано. То наскільки вони дійсно краще воюють, ніж регулярна російська армія? Вони дійсно більш мотивованіше, більш злагоджені в штурмових діях, тобто їхні штурмові групи все ж таки заточені на виконання цих задач. У них, на жаль, з'явилася власна артилерія, власне танки, бронетанки, тобто ПВК «Вагнер» можна вважати там повноцінною, ну, армією. Єдине, що це єдине, що приватне фінансування, і туди беруть всіх, кого не попаді, хто виявив бажання. Дійсно, є в цьому проблема, якщо порівнювати з регулярною армією окупанта, коли беруть на силу мобілізованих мобіків. Спочатку це були на силу мобілізовані мешканці там Луганської, Донецької областей і Ростовської області, то тепер це на силу мобілізовані, ну, росіян. Що не знімає з них жодної відповідальності, тому що вони є такими самими негідниками, вбивцями, які прийшли на нашу землю вбивати українців. І тут контрастує все ж таки оці от вагнерівці, які йдуть свідомо на війну за кошти. Тобто для них кошти співмірні з ціністю, це співмірна цінність з цінністю життя. Ну, бо мене, ну, мене не примусиш і за мільйон, якщо у мене є навіть 50-50, я не піду воювати, щоб мені голову стрелили. А у них що, можна на це піти? Це такі, знаєте, солдати вдачі, які хтось любить ходити там в казино залишати мільйони. Для них така сама лотерея, іти заробити мільйони і, ну, і отримати ризик, адреналін. Хтось там, наприклад,
ну, полюбляє різні екстремальні види спорту. Це так, таке, так, ну, вибачте на слові, так, такі, так, ну, така певна хвороба усіх найманців, іти ризикувати життям за кошти. Але тут є і слабка сторона, коли є дійсна небезпека життю, коли вже дійсно там розумієш, що от маєш померти, то вони надають перевагу здаватися в полон чи уникати цих ситуацій, виходити з цих ситуацій, кидати все, тому що, ну, коли вже розумієш, що виходя нема, то вони намагаються уникати, тому це не є там ті самі мобіки, яких просто заставляють, за якими стоять загони чеченців, кадирівців і, ну, тощо. Ви можете підтвердити це? Просто багато чуток, на рівні чуток, пліток, ви там воюєте. Дійсно, загороджувальні отряди, там загони стоять, дійсно, позаду оцих чмобіків чи мобіків стоять, кажуть, чеченці, а за чеченцями ще хтось стоїть, коротше, там три ешелони, якби, які запобігають відступам різноманітним російських військ. Дійсно, це традиція російської армії, які ще починаються з совєтської історії, совєтської армії, там ще початку 19 століття, коли так звані загранотряди красноперих НКВДістів завжди були, існували, це певна там культура російської армії. Тому, на жаль, таке є, точніше, навіть для українців на щастя, хай вони себе самі повбивають і менше українців гине на цій війні. Останнє питання, але дуже хитре. Дивіться, у мене виникла підозра ще на початку війни, цієї війни, 22-го року, що, перепрошую, що я так скажу зараз, що Сталін був правий, ви якраз теж згадали, коли ставив заградітельні отряди під час Другої світової війни. Чому я подумав, що він правий? Що насправді росіяни погано воюють. Якщо позаду не поставити, вони будуть відступати до Уралу і після Уралу, і через там два місяці опиняться десь в Владивостокі на кордоні з Китаєм чи на морському кордоні з Японією. Це моя здогадка. Має право на життя, що просто у них виходу нема, вони просто там стоять, тому що, не дай Бог, там нікого не буде в тилу, то всі побіжуть до Москви. Цілком ви праві, тому що у них немає ідеї, окрім водки, окрім їхньої хати, окрім щось вкрасти, напитися, піти щось робити і для себе щось там знаходити, красти і різним непотребом займатися. Дійсно, ви абсолютно праві в цьому, тому що вони з воїни, з них ніякі. Ідейної мотивації у них ніякої. Подивіться, вся Україна зараз воює за свою незалежність, за свою свободу, за свою землю, за свою націю і за свою історію, за своє майбутнє. І на противагу, коли їхні мобіки фактично тікають від армії, від воєнкоматів і різні інші, скажімо так, ну, негарні речі відбуваються. Це йде на користь українцям, це йде на користь Україні в тому плані, що їхня армія погано воює, але насамперед хотів би сказати, що не варто недооцінювати ворога. Вони компенсують це величезною перевагою в техніці, в бронетехніці, в боєприпасах і в артилерії. І, на жаль, при тому, що вони є поганими воїнами, вони є дуже гарними терористами, які звикли нищити все навколо, як та саранча.